На Рожнятівщині за останні роки збільшилася кількість дітей, а загалом збільшилися і черги до дошкільних навчальних закладів. Зазначену проблему районному і селищному керівництву вдається розв'язувати завдяки співпраці з вищими гілками влади. За останній рік, резюмує голова Рожнятівської райдержадміністрації Ірина Люклян, в районі вдалося відкрити 3 садочки та 8 додаткових груп, цим самим зменшивши черги у дошкільних навчальних закладах. Кажу велике дякую мами, батьки, вчителі за цю теплу атмосферу, яку сьогодні вапанує вашому садочку, а насамперед відповідальні до того, що відкриває, приїде керівництво. Ви просто молодці, це оцінено, підняли настрій і най Бог вам допомагає. А головне, що діти вдома, тим більше тут у вас, хай їх ангел охороняє, хай будуть мудрі. Утримання однієї дитини у дитячому садочку – одне із найбільших витрат для району. Адже, як наголошує голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак, це обходиться районному бюджету у 25 тисяч гривень на рік. Повинні всі розуміти, що це все тягар лягає на районний бюджет, тільки і виключно місцевий бюджет. І, звісно, ми би з Іриною Богданівною, з нашою командою захотіли відкрити ще з 10 садочків 20, але все заключається в тому, що їх треба утримувати і треба платити вчасно вам заробітну плату. Це саме головна наша функція, яку ми повинні виконувати. Вчасно платити заробітну плату, дивитися, щоб у вас були гарні умови для праці. Відкриття ясельної групи «Малятко» у Рожнятівському дошкільному навчальному закладі дає можливість відвідувати садочок близько 20 малюкам віком від 2 до 3 років, розповідає завідувач закладу Оксана Бойко. Для діток облаштовані комфортні затишні кімнати. Проведені ремонтні роботи, стіни оформлені яскравими малюнками казкових героїв, придбані сучасні меблі для ігрової кімнати, зручні ліжечка. Тобто створені всі умови для освітньо-виховного процесу та відпочинку. Вітаючи з приємною подією, голова Брошнів Осадської ОТГ, депутат обласної ради Назарій Іванів, подякував усім, хто допоміг у створенні хороших умов для гармонійного розвитку малечі. Хочу подякувати всім, і зокрема керівнику, яка постійно піклувалася про те, щоб все тут відбувалося в ремонтних роботах якнайкраще. Як бачимо, більш-менш будівельники справилися. Хочу побажати діточкам гарного перебування, вихователям терпіння, бо робота з дітьми – це неабиякий труд. Віддячуючи всім, хто долучився до відкриття групи «Малятко», вихованці дошкільного навчального закладу приготували для гостей концертну програму своїми щирими усмішками, піснями і танцями, теплими віршованими привітаннями додавали стимулу до хороших та добрих справ.